Вітаємо вас на YouTube-каналі Ukrainian House Fin. Сьогодні ми розпочинаємо серію інтерв'ю з українським бізнесом, з українськими проектами у Відні та загалом в Австрії. Ми розкажемо вам про історії успіху та історії поразок і про те, як вийти переможцем з будь-якої ситуації. Насправді я б хотіла вас познайомити з двома співзасновницями дуже крутої ініціативи, крутого бізнесу-проекту Free People School у Відні. Мене звати Ірина Єременко, я співзасновниця групи компаній, в які входить школа Європейський колегіум, садочок Маленька Європа, дистанційна школа Європейського колегіуму і, власне, Free People School, проєкт спільний з пані Іриною у Відні. Я вже 21 рік як живу за межами України. І з початку війни була потреба допомогти всім, чим можеш. І ми сконцентрувалися на допомозі дітям. Тоді я прийняла рішення про заснування неприбуткової організації, на основі якої можна зробити школу. І так з'явилася ідея про школу для старшокласників у Відні. Проект називався Free People Education Hub, і з часом він переріс в Free People School. Це бізнес чи це все-таки освітній проєкт? Що це? Це соціальний бізнес. Тобто всі бізнес-процеси йдуть, як в звичайних інших компаніях. Є співробітники, яких треба наймати, співробітникам треба платити зарплату, є приміщення, які треба орендувати, там теж за це все платяться гроші. Ось, тобто ми насправді унікальний проєкт, який в Австрії не тільки допоміг дітям, а вже на сьогоднішній день працевлаштував 15 людей, більшість з яких теж біженці. І ці люди працюють в своїй професії. І окрім того, це ще допомога всім родинам цих дітей, тому що батьки спокійні, їхні діти мають якісну освіту, їхні діти мають якісне спілкування, і їхні діти зорієнтовані, що робити далі. Тому це бізнес, але це соціальний проєкт. Насправді ми вирішили робити це інтерв'ю для того, щоб люди, які будуть нас дивитися, вони могли зрозуміти, як функціонує бізнес в Австрії. І сьогодні ми говоримо про ваш кейс, про школу, про приватну школу в Австрії. І я б хотіла, щоб глядачі після того, як подивляться наше з вами інтерв'ю, вони розуміли, що їм потрібно для того, щоб відкрити бізнес в Австрії. Але зараз я б хотіла дізнатися вашу історію. Ви партнери. Зазвичай я багато чула від своїх друзів якихось історій. Партнерство – це не зовсім класно, це завжди напряжно. Як вам? Партнерство – це скіл, насправді. Важливо, щоб були спільні цінності у партнерів. Що говорити про цілі, то цілі – це вже про комунікацію. Тобто, якщо є у партнерів спільні цінності, то ви потім багато-багато говорите, багато-багато обговорюєте і вибудовуєте спільну стратегію і спільні цілі. Ну, приблизно так. Я працюю в партнерстві, насправді. У нас з сестрою є там партнер в Україні, тут ми співпрацюємо з пані Іриною. Я, насправді, дуже лояльна до партнерства. Це наче люди, які мають кожну свою суперсилу і використовують її на благо компанії, якою вони керують. У мене є своя історія, так? Тобто я ж все життя фактично була найманим працівником. І в мене була спроба маленького бізнесу в партнерстві, і це була катастрофа. Одна з причин була тому, що в партнерстві я далі не бачила можливості продовжувати партнерські стосунки. І тоді я особисто для себе сказала, я і партнерство ніколи. От просто ніколи. А потім та-дам! Дуже відповідальна робота навчати дітей. І тому я почала шукати партнера, у якого була б ліцензія в Україні. Я звернулася до багатьох компаній, шкіл. Люди погано спілкувалися, да? Тобто люди вагалися, або там надіслали мені якісь документи про співпрацю, які були дуже дивними, да? Тобто не схожі на документи. В першу чергу мені особисто потрібен був професіоналізм. Я, перебираючи в думках відгуки про школи, така, європейський колегіум, напишу їм. Тобто я просто написала на загальну електронну адресу
і отримала відгук прямо від засновниці. Думаю, о, цікаво. Там просто всі листи на мене приходять. Людина з компульсивним контролем. Там просто всі листи з інфо приходять на мене, на сестру, і ми переглядаємо, там, відповідаємо, якщо це щось типу важливо дійсно. І нам це було цікаво, тому що ми були тут. Ну, власне, чому ні? Насправді, до війни, от буквально там за 3 дні до війни, моя сестра повернулася з Сполучених Штатів, тому що ми там планували відкриття освітнього проєкту. І так сталося, що ми не зробили це в Сполучених Штатах, зробили це в Австрії. Ну, що я тепер розумію, там дуже позитивно все склалось так, як мало бути. От я так скажу. Мене, знаєте, цікава така історія. Коли ви вперше зустрілися, от про це партнерство, це такий як меч на побаченні. Ви зрозуміли, що ви будете працювати разом? Дивись, це ж не так було, що ми зовсім один одного, нічого там про один одного не чули, там на Тіндері, знаєш, познайомилися. Ну, тобто ми ж якби, сестра пані Ірина є нашим клієнтом, нашою клієнткою багато років. Тобто я знаю дещо про сім'ю працюю. Так само у пані Ірини були відгуки про школу. Це не було щось, знаєш, ми один одному зовні сподобалися і вирішили бути партнером. Давайте повернемося до того, все ж таки, як створити українцям бізнес в Австрії. Сьогодні це освітня сфера. Окей, якщо у вас є ідея і ви українець, чи є нині у українців якісь преференції, якщо ви хочете створити бізнес в Австрії? Ну, перше, це завжди ідея. Далі ти вже починаєш рухатися для того, щоб її реалізувати. Ну, тобто куди рухатися? От є в мене ідея, куди мені рухатися? Як мінімум. Бізнес-план? Як мінімум, воно має зійтися, як мінімум на калькуляторі в тебе. Ти маєш розуміти, який має, розумієш, дивись, щоб там оформити вчителів, ти ж маєш розуміти, який має бути бюджет. Скільки має бути дітей, щоб ти оформив вчителів. Це так працює, розумієш? Треба діяти. Це знаєш, це паралельні речі. Це не так, що поки я не зроблю там бізнес-план, ти рухаєшся, в тебе є. Скільки вас вчитель заробляє в школі? Нічого собі питання, за що? Ні, не можу. Не можу сказати, бо зарплати дуже різняться в Австрії і в Україні, і для нас це прецедент. Окей, давайте, добре. А як формується ціна на навчання в школі? Слухай, ти рахуєш основні кости. Найбільші витрати в усіх освітніх проєктах – це фонд заробітної плати. Треба розуміти, фонд буде найбільшою витратою. Там може доходити до 50%. Є оренда, є податки, там є адміністративні витрати, є там, наприклад, адміністрування платформи, є піар, є маркетинг і таке інше. Це собі дуже просто рахується в цілому. Є юристи, є податкові радники, які регулярно теж потребують оплати своїх послуг. Ти, якщо ще працюєш в цій сфері, тобі достатньо легко порахувати. Окей, а де брати дітей? І де брати вчителів? Це ж має теж збігтися, оці дві історії? Це цікава історія, тому що репутаційний дуже бізнес, цей освітній, і в основному це сарафанне радіо. Тобто ти маєш робити рекламу, ти маєш борди вішати, ти маєш там розповідати про себе, але це буде працювати на відгуках в основному. Так набирається європейський колегіум в Києві. І швидше, ми бачимо, що найкраще працюють відгуки наших дітей, розповіді своїм друзям, знайомим, через батьків, через дітей. В цілому, якщо ти будеш дуже багато працювати і дуже ефективно працювати, то я такого варіанту, як неуспіх, не розглядаю. Тобто, всі, хто класно багато працюють ефективно, всі там своє мають. Окей, зараз таке шкурне питання. Давай. Я мама 2 хлопців. Угу. Чому я маю віддати своїх дітей до вашої школи? У мене, наприклад, малий ходить в австрійську гімназію. Я як українка, яка живе тут, я не знаю, як довго, але разом з тим мені хочеться, щоб він вивчив німецьку мову, люби Боже правду, я кажу, як є. Але є в мене варіанти, я про нього реально думаю. Окей, можливо, йому буде краще серед українських дітей. З яким атестатом буде вступати? З яким атестатом? Може, він не буде вступати? Ні, він буде вступати. Якщо він буде вступати, то з яким атестатом він буде вступати?
Ну, якщо говорити про старшого, то йому, звичайно, треба український атестат. Якщо говорити Вони про здадуть молодшого, Це дуже складно, це дуже складний іспит. Здати матуру – це як здати ЗНО. От уявіть, людина приїжджає, австрієць, в Україну в 9 клас. І за 2 роки має здати ЗНО. Це майже нереально. Це майже нереально. Тобто матуру це дуже можливо, складно. Це але можливо, надскладно. але австрійці не складають нормально матуру. Їм важко, самим носіям важко. В матурі складається декілька мов. І української мови серед них немає. я правильно розумію, що якщо дитині 13-14 років, їй вже немає сенсу йти вчитися в австрійську Нічого, гімназію? дивись, вона просто має паралельно ще в українській школі вчитися. Я не кажу, немає сенсу. Ага. Я кажу, що ти задвоюєшся. Тобто ти дитину навантажуєш двічі. Вона має вчитися в австрійській гімназії, але ти розумієш, що навряд чи вона здасть матуру і з матурою буде вступати. Вона буде вступати з українським атестатом, і вона має вчитися ще паралельно в українській школі, а потім ще здавати там ЗНО або ДПА, побачимо, як воно буде на той час. І потім вступають, дивись, всі вступають з українським атестатом. В нашій сім'ї багато дітей після європейського колегіуму вчились в Великобританії, а потім в Сполучених Штатах. Всі вони вступали з українським атестатом після 11 класу. Це от хороша тема поговорити про ліцензію австрійську. Треба вона чи ні? Репутаційно, як би треба. По факту, я не думаю, що діти будуть вчитися тут 12 років, 12-й рік. Тобто в 11 класі вони здадуть ЗНО, там, НМТ, ДПА, хай йому грець, якось там здадуть щось, отримують атестат український і з ним уже можуть вступати, не будуть сидіти ще 1 рік. Матуру вони навряд чи здадуть добре на той рівень, який потрібно, тому вони, скоріш за все, з тим атестатом підуть вступати. Окей, в мене є менший, якому зараз, скільки йому, 12? Мать. 12. Йому є сенс вчитися в австрійській гімназії? Є сенс, але тільки є сенс ще в українській вчитися, розумієш? Все рівно, паралельно. Все рівно, не можна втрачати можливість. Для українців дуже багато грантів, для українців дуже багато стипендій. Розумієш? Але якщо ми живемо тут, то, можливо, мені варто просто, щоб він ходив до вас в школу. А І він все. не може в 12 ходити. Наша школа з 15 років. що. Поки що наша школа Поки з 15 років. Тобто з 15 років будемо його чекати. Поки що хай ходить в австрійську школу і паралельно займається в українській онлайн-школі, дистанційній школі на домашньому навчанні. У нас, слава Богу, в Україні дуже багато варіантів, з яким ти можеш отримати український атестат. Я би не втрачала його. У мене дитина в 1 класі в австрійській школі, і ми вчимося в європейському колегіумі і в 1 класі. І заведена особова справа, тобто як би там не було, ми вчимося в 2 школах. Ми пишемо це інтерв'ю Social Hub, це центр Відня, тут таке все футуристичне, прикольне, ви бачите. І я знаю, що тут живуть і ваші діти. Це тому, що Free People School – це бордингова школа. Що означає бордингова школа? Це означає, що діти мають можливість жити у Відні і навчатися тут. Без батьків. Без батьків, без батьків. Ось, дякую. Я пояснила з пані Іриною. Тобто вони можуть жити з батьками, ходити відвідувати, тобто денну форму навчання, а можуть приїхати і проживати разом з вчителем і з однокласниками тут в кампусі. Тобто у нас є кластер, ми викупили тут кластер, і певна кількість дітей разом з куратором проживає тут. Я як мама, просто я зараз живу зі своїм старшим, і він живе зі мною. Але я собі уявляю, що я як мама, якби йому було там 16 чи 17, це було б, я переживала б за його поведінку, тому що це такий тінейджерський вік. Як ви фіксите це? А вони з нами краще себе поводять, ніж з батьками в основному. Це правда, зазвичай вони краще в школі, один на один з вчителем краще, ніж з батьками. А в кампусі? Дивись, насправді кампус – це складний проєкт. Це складний проєкт. Але в них дуже класний куратор, вона коуч, тобто вона має сертифікат як коуч. Вони самі собі прописували ці правила, вони самі їх виконують.
У них там дієтолог приходив і навчав їх готувати їсти. Ми їх, тобто, А вони самі готують на їсти? це, тобто ми Прикольно. там беремо це на себе, бо не кожна родина навчила дитину там до 16, так от буває готувати. Клас. Треба вчити дітей готувати. Якщо ти хочеш, щоб вони Да. коли-небудь самостійно там проживали без тебе, то напевно це варто про це подбати. Я дуже хочу, це моя мрія. Ми їх вчимо, от розказуємо, у них є там курс по сексуальному вихованню, ми навіть це розповідаємо. Тобто багато. Насправді наша школа дуже багато бере на себе. От я розумію, як мама, якби я була мамою, мені би тут було супер класно, тому що це не британські там якась бордингова школа, де ти пишеш і тобі відповідають колись. Але це, по суті, те, що я зараз чую, вибачаю, що перебиваю, це така собі школа життя. Це школа життя, але дивись, вона дуже комфортна, тому що тут українці навколо, тобто ти можеш зв'язатися з будь-ким, ми завжди на зв'язку. Це така українська культура, да? Так в Великобританії так немає, да? Що вчитель 24/7 на зв'язку. От у нас так в Україні. У нас є мобільна аплікація, батьки можуть написати будь-якому вчителю, він відповість. У нас є індивідуальні зустрічі з батьками, тобто вони знають, що відбувається. Ми постійно інформуємо новини класу, новини школи, ми беремо на себе профорієнтаційну програму, тобто ми їх тестуємо, ми даємо фідбек батькам. У нас є академік-адвайзер, яка опікується їх вступом, розумієш? Ти так віддав дитину. І там, це прекрасно. і там академік-адвайзер розповість про всі можливості. І там вже інше питання, дитина візьме, скористається цими можливостями чи ні, це вже наступне питання. Але що ми даємо, що ми створюємо цей час можливостей для дітей, розумієш, це 100%. Тому що все, що ми можемо, ми даємо тут. Все, що я чую, це така казка, це така фантастика. Ви маєте віддавати сюди дітей, але вам, як, я не знаю, творцям цього проєкту, все так легко, все так просто. З чим зараз, з якими викликами стикаєтесь? Не все легко, все органічно достатньо. Наприклад, бординг був складним проєктом, тобто це проживання дітей без батьків, бо це складно, бо це нове, і ми не маємо не те, що досвіду, ми експертизи не мали до цього. Тобто я до досвіду так ставлюся дуже обережно, тому що досвід буває різний. У нас не було експертності в бордингу, а ми її купили собі. Ми її тепер маємо. І це класно, бо коли ми будемо будувати бордингову школу, ми хочемо побудувати бординг, ми хочемо в Україні, в Києві побудувати бординг і в Австрії. Тобто, щоб діти, наприклад, не знаю, дитина з Одеси могла вчитися рік в Києві, а потім рік у Відні. Така мрія. Як прикольно. Якщо про мрію говорити. А які зараз цілі у вас, як у бізнесменів? Можна я розкажу про виклики? Да. Трошки особисто. Тобто для того, щоб почати проєкт, є дуже проста формула. Треба просто почати. У мене коли закінчилися проєкти зі спонсорами, і було бажання ідея заснувати компанію, для того, щоб повністю розвивати цей проєкт, треба було звільнитися з роботи в банку стабільної. І коли я оголосила своїм колегам, що я звільняюся з банку, то в очі мені казали, зовсім з розуму з'їхала. Тому треба мати певну сміливість і віру в себе для того, щоб почати. І, напевно, це важливо, тому що це є не у всіх. І щоб розпочати проєкт, треба бігти не просто швидко, а там кілька разів швидше, для того, щоб він почав рухатися. Але етапи розвитку проєкту і бізнесу в Австрії, вони схожі на стандартні етапи розвитку бізнесу і в Україні, і в будь-якій іншій країні. Тобто це вибір форми діяльності, співпраця з юристами, оформлення статуту, реєстрація компанії, в залежності від того, як ви там вибираєте собі форму. Форма вибирається в залежності від цілей діяльності. І навіть в Австрії є якесь регулювання, що повинна незалежна людина рахувати податки і виплату зарплати співробітникам оформлювати, тому що ця звітність тут дуже чітка в Австрії. І ще треба розуміти, що вони мають контракти. Тобто є професії, до цієї професії є такий урегульований контракт. Тобто мінімум, скільки має людина отримувати на цій посаді. Так, це називається в Австрії колектив Fairtrack. Це такий момент, якого немає в Україні.
Тобто, коли людина приходить на роботу, то зразу податковий радник каже, ага, ви працюєте в цій сфері діяльності, ви підпадаєте під ось такий колектив Фертрак. І у цьому колективі Фертракі є така чітко прописано, що ти як роботодавець повинен робити і яку зарплату, виходячи з досвіду і з кваліфікації людини, ти повинен платити цій людині. І все. Ти не можеш сказати, що я там тобі плачу 10, а тобі 1, да? Тому що тобі колектив Фертрак навіть не дозволяє платити 10 Тобто навіть комусь, якщо да? одна Або людина комусь краще один, працює, а інша гірше. Да. розумієш? Тобто є стандарти прописані, і це соціальна країна. От так вони регулюють рівність тут. Окей, і тобто я правильно розумію, ваші вчителі, які з України, які українці, вони працюють, вони все це мають тут, в Австрії. Яким чином перевіряється, наприклад, рівень знань вчителя? Я Коли тобі ви можу сказати, підбираєте? як це в колегіумі організовано, наприклад, в Києві. Є HR-служба, яка опікується підбором персоналу. Ми знаємо, якої кваліфікації має бути вчитель на той чи інший клас. Ми знаємо, на яку кількість годин нам потрібен і таке інше. Ми дивимося вчителя, він проходить декілька етапів співбесіди, а потім дає відкритий урок. І по відкритому уроку дуже видно, як вчитель викладає. Якщо говорити іноземні мови, там є сертифікати, які свідчать про рівень знання, тобто рівень володіння іноземною мовою. Там СЕЛТА, не знаю, можна IELTS дивитися, USD, дивлячись, яку мову викладає вчитель. Треба дивитися в роботі, на відкритому уроці в основному. Іра, а як ви набирали тут вчителів? Бо ви ж, я так розумію, що ви спочатку формували всю цю команду вчителів. Справа в тім, що тоді перша команда вчителів набиралася в такому шаленому стресі, тому що часу було дуже мало, всі були в розпачі, і організувати шкільний проєкт, ми тоді взяли 130 дітей, ми відкрилися 1 квітня, да? Тобто 24 лютого почалась війна, 1 квітня ми відкрились, і всі навколо стогнали, Боже, як це довго. Тобто пройшов місяць, Боже, як це довго, чому ви так довго це все робите, ми вже хочемо в школу. Ми збирали списки дітей і списки можливих педагогів через запит, через Фейсбук. Тобто все пішло через Фейсбук-групи, були опитані, кому треба школа, хто може працювати, викладати, і тоді в мене гарно вийшло. Гарно вийшло. У пані Ірини є талант якийсь такий, підбирати людей. Насправді, у мене такого таланту немає, я працюю з HR, а у пані Ірини є. Вона може і сама підбирати. Тоді ми набрали першу команду через співбесіди, і ми отримали масу позитивних відгуків. І частина тої команди, саме першої, досі тут, хтось повернувся. Хтось пішов в інші напрямки, але частина людей залишилася і далі працює з нами в школі. Розкажіть мені, що це за проєкт, мені, глядачам всім, що це за проєкт у Відні Free People School? Free People School – ми працюємо в школі за доуніверситетською, дуже інтенсивною полілінгвальною програмою. Це значить, що діти готуються до вступу в університети, плюс навчаються німецькою, англійською і українською мовами. Готуються до іспитів ОСД і IELTS, плюс готуються до НМТ, ЗНО або... Готуються. І вступають. Так, і вступають успішно. Знаходять свій шлях. Ми співпрацюємо з Academic Advisor, які підказують дітям, куди краще вступати, допомагають в цьому. Ми також робимо для дітей профорієнтацію. Цього року ми робимо це ще на рівні 11 класу, але з наступного року це буде лише 10 клас, тому що з досвіду ми бачимо, що за один рік з дитиною, якщо вона приходить до нас лише в 11 класі, ми не встигаємо дати все те, що ми можемо дати. Тому на наступний рік 11 класу не буде, буде лише ті, хто зараз 10, будуть наступного року 11 і все. Наша задача – дати дітям якісне знання і підготувати до подальшого навчання в університеті. Вступити в університет в Австрії легко, навчатися в університеті важко. Так, тому є багато хто розповідає, що ми гарантовано допоможемо вам вступити в університет. Наша завдача не тільки гарантовано допомогти їм вступити в університет, а налаштувати на те, що треба працювати якісно для того, щоб ще й закінчити цей університет. Окей, добре, я правильно розумію, що у вашій школі можуть навчатися діти лише з 15 років? Правильно, 9, Поки 10, так. 11. Поки що так.
А що в перспективі? В перспективі школа в Відні. В перспективі українська школа в З Відні. першого до класу? останнього класу. Бажано так. з бордингом. Круто. Ну, нехай так і буде. Буде. Але нам треба для цього приміщення. Ага. Тобто ми зараз наша єдина, в принципі, така велика перепона – це відсутність приміщення, в якому ми могли би Ні, розширюватися. ну приміщення є, я так Є, розумію, воно ви є, орендуєте, звісно. Є, воно для є. повноцінної школи Да. з першого по останній клас. Ну, ми вже вели перемовини з забудовником одним тут в Австрії про будівництво великої бордингової школи української. І буде ще декілька зустрічей. Ми працюємо в цьому напрямку. Тобто в планах всі діти українців, які зараз живуть в Австрії, діти, можливо, європейців, українців, які зараз живуть в Європі, і взагалі діти з України, вони зможуть приїхати сюди, тут вчитися, жити, вивчати німецьку мову, скажімо, після школи, да, десь ходити і бути в цьому У нас соціумі. насправді зараз в школі вчаться діти, які там з Арабських Еміратів до нас їдуть, з Канади приїжджають. Тобто, коли ми створили цю школу тут в Відні, то до нас почали злітатися українці з різних куточків світу. Дехто з них не має українського громадянства навіть, але етнічні українці.Тобто, якщо ми створимо тут велику школу з 1 по 11 клас, то ми створимо тут осередок український. Все як було 100 років тому. Історія повторюється, да, як показує практика. Така цікава збіг обставин. Десь на підсвідомості рівні. Да? Ми назвали школу Free People School. Да, чому Free People School? Тому що, в принципі, цінність свободи вона в українців дуже висока. Ми багато хто говоримо про свободу. Ну і ще для школи це тому, що the only educated are free. Вільні лише ті, хто освічені, і це ще сказав Епіктетус за багато років до нас. Окей, хотіла ще з вами поговорити про особисте. Ви мами, ви бізнес-леді. Можна я вас так буду позиціонувати? Ну, бо так воно є. Як у вас все це суміщається? Тому що для мене це це мій особистий біль бути мамою і намагатися робити бізнес, особливо коли тебе вирвали з корінням з України і ти на новому місці. У мене стратегія work hard, no drama. Тому по життю, знаєш. Тому Це треба написати в школі слоганом, до речі. татуху напишу. Так, ну я, ви знаєте, мені багато хто допомагає. Я не соромлюся допомоги просити там з дитиною, наприклад. Там мені допомагають, там сім'я допомагає. Я не соромлюся найняти там няню, яка у мене там була напевно з 6 місяців у дитини. У мене 4 дітей. Найменшій 5 років, найстаршій дівчинці скоро буде 14. І діти, перших 3 були один за одним, за 4 роки в мене з'явилось 3 дітей. І в мене не було няні. Ну, я для себе таку формулу прийняла, да, що на все свій час, і просто оцей час я займаюся цим. І я перестала себе гризти. Да. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Тобто, ну, по відношенню до мене особисто, напевно, це не зовсім правильно. По відношенню до дітей, я не знаю, взагалі, чи вони це помітять коли-небудь, чи оцінять. Я ще хочу сказати, що в Україні це трошки інакше. От якщо розглядати Україну Австрію, материнство в Україні Австрії, то в Україні створена така екосистема, щоб мама могла працювати. Це ж закладено Радянським Союзом, так, коли були там дитячі садочки 24/7. І зараз у нас там дитина моя в Україні була в садочку там з 9 години до 7. Тут в Австрії немає такої розкоші батьків. Що тут є гарне, те, чого немає в Києві? Дитина може сісти в метро і доїхати куди хоче, дуже швидко. Безпека. Тут є безпека, вона Так. може сісти на трамвай і доїхати куди треба. Чому пані Ірина тут у Відні відкрила Free People School? Я розумію, вона тут живе багато років, тут її родина, тут її життя сьогодні. Іра, в тебе, як і у всіх нас, був вибір, куди бігти, де бути, коли почалася війна. Чому Відень? Чому ти зупинилася тут? І чому ти зупинила свій вибір на розширенні свого бізнесу саме у Відні? Ну, слухай, Може, я написала? Ні, але я потім побачила, наскільки багато є перспектив у Відні, яких я не бачила до того.
Австрія, вона така прекрасна, неочевидно. Тут просто прекрасна вища освіта. Немає кращого місця для того, щоб створити таку бордингову школу для старшокласників. Немає кращого, ніж Відень. Безпечно. Це місто, яке постійно в рейтингу найкомфортніших міст для життя. Воно не в першому місці, багато років. Да? Дивись, хороша екологія, там прекрасна вода, прекрасна транспортні розв'язки, транспортна система, вища освіта доступна. Ну, тобто, напевно, знаєш, що це 700 євро в семестр в будь-якому державному університеті. Але треба ж знати німецьку. Але мати рівень B2. Але дивись, це один навіть, але все дуже по-різному. Якщо це має бути окреме інтерв'ю про вищу освіту, тому що є там вищі школи, хохшулі, є університети, в яких є, наприклад, той самий економічний університет Віршафтюні, у них є бакалаврат англомовний. Тобто є варіанти є. І не тільки в них. І не тільки в них. Тобто є варіанти насправді. Тобто я би, як для мами, це безпека, прекрасна екологія. І вода з крану. Вода з крану. З гір, вода спустила з гір. Це насправді це нормальні ціни порівняно з Європою. Це нормальні абсолютно ціни там на житло, на їжу. Багато плюсів. Дивись, близькість до України. Близькість до України дуже важлива. І до української культури. Так, насправді 24 години, 25 годин і ти потягом, ти вже в Києві. Що ще такого варто відмітити, що це інтернаціональне місто, тут дуже багато експатів, і ти тут можеш практикувати не тільки німецьку, тут всі говорять англійською. Саме в Відні, не всі Австрії, так. Але тут в Відні ти можеш практикувати і англійську, і німецьку мову, і це прекрасно, ти ніде нічого не забуваєш. Тобто, в Німеччині трошки інша ситуація. Тобто, це така фішка Австрії. І ще один великий плюс – це дуже потужна українська діаспора тут в Відні, в Австрії. Дуже потужна, якісна, тут дуже багато івентів, тут є свої фестивалі. Я захоплююсь. І тут енергетика така, ми говорили сьогодні про те, що тут завжди було дуже багато української інтелігенції. Завжди вчилися в вищих навчальних закладів українці. Не тільки вчилися, вони ще й були міністрами перших урядів Республіки Австрії, коли Австрія позбулася свого статусу імперії. Тому тут українці повинні нагадати, ким вони були раніше. Тому що трішки я про це забулася. Будемо нагадувати. Що я хотіла запитати, школа – це що? Це засновники, це вчителі, це рівень знань, це рівень ЗНО, але потім я подумала, що це навіть трошки дурне запитання, тому що насправді школа – це те, як почувають себе діти. Окей, дякую вам за інтерв'ю. Це було класно. Ставте, будь ласка, дзвіночки та вподобайки і будьте з нами з YouTube-каналом Ukrainian House Vienna. Ми зацікавлені, аби наш контент подивилися всі українці в Австрії і у світі.